Відбулась 19-та чергова сесія Визирської сільської ради, остання у 2021 році. На засіданні був присутній депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе. Депутати розглянули понад 60 питань. Багато з них стосувалися затвердження структури штатної численності, штатного розпису та встановлення умов оплати праці тощо. Серед перших питань – встановлення тарифу на централізоване водопостачання КП «Визирське джерело» Визирської сільської ради. У останнє час був суттєвий рост цін на енергоносителі, в частності електроенергія на 75% піднялась, піднялась вхідна вартість води від «Інфокс» водоканалу, це він поставщик води на непосредственно Визирку. В связи с этим было принято решение для продолжения эффективного работы коммунального предприятия обратиться к депутатам с просьбой рассмотреть новый размер тарифа. Новый размер тарифа мы видим в размере 24 гривны, но ввиду того, что сельский совет старается по мере возможности защитить все-таки население, поэтому для населения это будет тариф 17 гривен 20 копеек. Вот. Для юридичних лиц і остальних потребителів це буде 24 рубля. Що стосується різниці тарифів, то вона буде покриватися коштом місцевого бюджету. Депутати одноголосно підтримали запропоноване рішення. Наступні питання стосувалися освітянської галузі. І тут було прийнято два важливих рішення, ділиться керівниця профільного відділу Валентина Харламбова. На сьогодні саме проект про шкільний громадський бюджет дає змогу заходження грантовим коштам в громаду в сумі 500 тисяч і виділення додаткових 240 із місцевого бюджету. Це дає змогу нашим дітям не просто прописати на бумазі, навчитися робити проекти, стратегічні цілі, визначати ризики. І головне – майбутнє втілення того проєкту, який лишиться в громаді, а і отримати кошти, вміти розпоряджатися коштам і мати з цього відповідний якийсь зиск. Дане рішення передбачає, яка сума заходить, яка сума ділиться на кожен навчальний заклад. Вона залежить від кількості дітей в даному закладі і варіюється від 50 тисяч. В даному рішенні передбачено, яка сума заходить, яка сума ділиться на кожний навчальний заклад в залежності від кількості дітей, продовжує Валентина Харламбова. Кожен заклад отримуватиме грантові кошти громади на ці шкільні громадські проекти. Кожен заклад буде виставляти свій проєкт на голосування відповідно до положення. Голосувати будуть мешканці громади, мешканці старостинських округів. І в кожному старостинському округу, в кожному навчальному закладі буде свій проєкт. Шкільний громадський проєкт. І відповідно до кількості дітей. Школи-гімназії отримуватимуть 50 тисяч, Визирський ліцей – 200 тисяч і першотравневий ліцей – 400 тисяч гривень. Звичайно, головним питанням сесії стало прийняття бюджету громади. Бюджет 2022 року, якщо порівняти його з 2021 роком, він на сьогоднішній день у нас є бюджетом розвитку, тому що приємно те, що в нашому бюджеті є захищені всі статті бюджету, вони повністю враховані. Так само, крім цього, у нас бюджет на 2022 рік є, як я сказав, бюджетом розвитку, тобто буде громада, я думаю, що буде і в подальшому розвиватися так, в такому напрямку, як ми йшли ці роки. Що стосується конкретики, на що будуть витрачати гроші, які об'єкти інфраструктури ремонтувати тощо, то це буде відомо у січні-лютому місяці, додав секретар Визирської сільської ради Іван Ососкало. Звичайно, болючим питанням для бюджету громади залишається реверсна дотація, і в цей раз вона складає понад 87 мільйонів гривень, а це 25,5% бюджету сільської ради. Прокоментував цей момент депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе. Это все по закону. Закон говорит о том, что нужно выравнивание населения с точки зрения расходов. Это важная проблема. Это проблема справедливости. Она существует и не только в нашей стране, но и в мире. Но она существует по-разному. И я все-таки считаю, что надо было бы, особенно в начале, когда создаются вот такие громады, надо было бы немножко меньше денег забирать, не 50% и не такую значит, сумму значительную, а все-таки немножко меньше и часть этих денег отправлять, чтобы мы потом не ходили с протянутой рукой непосредственно на развитие каких-то программ
в громаді. Сьогодні разом з вченими Академії наук України та Одеського відділення розробляється документ, з яким будуть звертатися до Верховної Ради України, президента та прем'єр-міністру, продовжує Олег Кутатиладзе, депутат Одеської обласної ради. Ми повинні проаналізувати європейський опит, який є по цьому питанню, для того, щоб було справедливо, з однієї сторони, але з іншої сторони, було стимулювання громадам, в яких є розвиття. Тому що, якщо ми не будемо стимулювати громади, и не давать им возможность на их территории прививать бизнес, то тогда бизнес не будет развиваться, не будет дополнительные доходы. Потому что ПДФО – это основной доход и бюджета сельского совета, и бюджета областного. Поэтому это важнейший вопрос. Вот над этим мы сегодня работаем. Наприкінці засідання сесії усіх присутніх з новорічними та різдвяними святами привітав депутат Одеської обласної ради Олег Кутатиладзе, а також розповів про результати роботи цього року і поділився планами на наступний рік щодо розвитку громади. Порядок денний засідання виконавчого комітету Визирської сільської ради був нетривалим, але дуже важливим. Першим питанням члени виконкому розглянули схвалення проєкту рішення Визирської сільради про затвердження плану соціально-економічного розвитку громади на 2022 рік. Це дуже такий важливий документ, тому що він регламентує роботу нашої громади, нашого виконавчого комітету на майбутній 2022 рік. Стратегічний план – це дуже важливий документ для кожної громади, тому що він з себе передбачає розвиток громади на наступний рік. Він включає не тільки такі матеріальні побутові засади, які, але й в основному це розвиток громади, капітальний ремонт, будівництво, розвиток освіти, культури і соціальних послуг для нашого населення. Наступні три питання були дуже нелегкими, адже стосувалися дітей. Але сьогодні захист прав дітей – це пріоритет будь-якої влади. На жаль, крім тих гарних, будемо говорити, справ, які ми сьогодні робимо, щодо соціального захисту нашого населення, ми ще і виносимо рішення, такі, будемо говорити, непопулярні на сьогоднішній день – це вилучення дітей у, я їх назвав би, горе батьків. І, на жаль, дійсно, і сьогодні дане питання ми розглядали, і дві дитини були сьогодні позбавлені батьківських прав. Так само ми сьогодні ще й розглянули питання щодо вилучення двох дітей у мами. Ці діти сьогоднішній день знаходяться в місті Одесі в спеціальних закладах, вони знаходяться у сприятливих, гарних умовах. Надіємось на те, що в подальшому вони знайдуть свої нові сім'ї. Варто підкреслити, що такі рішення є останньою мірою, яка приймається після тривалого часу перемов, роз'яснювальної роботи, допомоги тощо. Ще одним дуже важливим питанням, яке розглянули члени виконавчого комітету – розроблення схеми санітарного очищення населених пунктів Визирської сільської територіальної громади. Рішенням виконавчого комітету затверджено технічне завдання, в якому прописано, які розділи, що необхідно, яку роботу провести для того, щоб розробити і подати на майбутньому на затвердження виконавчого комітету саме цих схем. Цих схемам буде враховано саме питання поводження з твердими побутовими відходами, роздільного збирання твердих побутових відходів, а також планування і розміщення в майбутньому станцій сортування саме цих відходів. Питання сміття сьогодні є дуже актуальним майже для всіх населених пунктів. І ось старости Кордонського та Калинівського старостинських округів розповіли, з чим вони стикаються на своїй території. Нас просто закидали сміттям. Потрібно збирати голів садових товариств, щоб вони предоставляли якусь інформацію про заключення договорів, теж так, як і Візірська сільська рада цим займається. Хоч вони є неприбутковими організаціями, але це відповідальність повинна лягати на всіх, не тільки на жителів населених пунктів, тому що в нас не стільки жителів в селі, скільки жителів на садових масивах. І на сьогоднішній день це дуже болюче питання. Справа в тому, що, скажімо так, ми ж знаходимося на побережжі Тилгульського лиману, і так як ми вже розпочали розвиток інфраструктури самого лиману, тобто ми провели туди дорогу, у нас є освітлення повністю прибережної зони, ну і не менш важливе питання – це
побутові відходи. Тобто до нас приїздять люди із різних сіл, з різних навіть регіонів. І тому елементарні умови для сортування, для збирання як твердих побутових відходів, так і рідких – це питання негайне. Нагадаємо, що сьогодні в селах громади практикується збір пластикових пляшок окремо від іншого сміття. І це перший був крок, який дуже підтримали жителі. 2021 рік видався плідним для сіл Визирської громади. Про це у своїх звітах на останній апаратній нараді доповіли старости Кордонського, Любопільського та Першотравневого старостинських округів. Наприклад, в селі Любопіль приділили велику увагу ремонту доріг та безпеці на вулицях, розповідає Олександр Рембач. У нас в цьому році було зроблено порядка 5000 квадратних метрів ремонт вулиці Шкільної, переулок Тихий 750 квадратних метрів, встановлено близько 100 вуличних ліхтарів, проведено капітальний ремонт вуличного освітлення 2,5 кілометри, встановлено камери вуличного відеоспостереження, розроблена технічна документація на будівництво міні-стадіону. По Першотравневому старостинському округу були реалізовані дуже потужні та масштабні роботи. Капітальний ремонт харчоблоку в Першотравневому ліцеї, створення інклюзивно-ресурсного центру, відновлення тиру, будівництво міні-стадіону та дитячого майданчику в селі Зоря Труда. Капітальні ремонти сільських клубів, продовжуються роботи з доброустрою в парку Дунаєва, а також ремонт Першотравневого будинку культури. Однак є питання, які треба проробити в наступному році більш ретельно, каже староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко. Всі жителі Першотравневого, вільшанки, міщанки, степанівки, Зорі Труда, вони всі їздять на роботу десь в своїх місцях. Коли раніше працювали вони в своїх селах, на жаль, на сьогоднішній день ми не змогли знайти інвестора, який би зайшов працювати в село. А ті підприємства, які колись належали, птахофабрика Комінтернська була, на жаль, інвестор не вкладає гроші, не розвиває нічого, і вплинути на нього на сьогоднішній день ми поки не можемо. Хоча юристи шукають варіанти для того, щоб вплинути, тому що є бажаючі, які хочуть зайти і працювати, але, на жаль, підприємство на сьогоднішній не працює. Тому вся наша основна ціль – це знайти інвесторів і зробити так, щоб люди могли працювати в своїх селах. На відміну від Першотравневого старостинського округу, у Кордонському це питання зараз зрушилося з місця. Нині вже йдуть перемови щодо заходу на територію кордону дуже великого та цікавого бізнесу, який прибавить туристів, розповідає староста Оксана Третьякова. Дай Бог, якщо дійсно до нас зайдуть інвестори на 2022 році, так, і в нас відкриється ця ферма устрічна на березі Долгульського лиману, так, я думаю, що вони будуть тісно з нами співпрацювати, і ми піднімемо статус нашої громади, тому що це буде дуже така наша перспектива, такий наш ривок вперед. І я дуже пишаюся, що вони обрали саме кордон, тому що це і в першу чергу це робочі місця. Що стосується підсумків 2021 року, то в Кордонському старостинському окрузі, який тільки перший рік у складі Визирської об'єднаної громади, було зроблено капітальний ремонт провулка Спортивний, частини вулиці Шкільна та майданчик перед адміністративними приміщеннями, капітальний ремонт освітлення вулиці Лиманська, провулок Спортивний, спуск від кордону до Мар'янівки, поточний ремонт вуличного освітлення з додаванням ліхтарів, ямковий ремонт дорожнього покриття, ця дороги обласного значення Кордон-Доброслав, капітальні ремонти дахів Кордонського будинку культури та Пшонянівського сільського клубу. Головна площа у Визирці зібрала багато людей, адже тут встановили 5-метрову зелену красуню. Та через кілька хвилин вона засяє різнокольоровими вогниками. Атмосфера свята відчувається буквально всюди. Прикрашені дерева, зроблені фотозони, щасливі діти, не менш щасливі дорослі. І це зрозуміло, тому що Новий рік завжди несе з собою казковий настрій та надію на справжнє диво. І ось свято розпочинається. Усі присутні на рахунок 1, 2, 3 запалили ялинку. З Новим роком! Гучніше, гучніше! З Новим роком!
Новорічні свята офіційно розпочато. Радість, посмішки сяяли на обличчях людей. Звичайно, під святкову музику почались запальні танці. Але велику увагу, особливо з боку дітей, на себе привернув неймовірний білий ведмедик. Малеча від нього не відходила. Кожен бажав доторкнутися, сфотографуватися та обійняти пухнастого гостя. Дуже вдячна команді розвитку за те, що вони запросили на захід такого, як ми називаємо, Михайла Миколайовича, тому що він розважає публіку, діти фотографуються просто так навкруги нього, ніби він ялиночка. Але це дійсно класно, коли є така підтримка, і саме завдяки нашій депутатській групі команда розвитку, сільській раді, ми маємо змогу проводити ось такі заходи. До Визирки приїхали на відкриття ялинки і жителі інших сіл громади, адже ось такі заходи об'єднують людей ще дужче. Присутні ділилися своїми враженнями та побажаннями з нагоди новорічних свят. Дуже важливо для дітей, що отаке свято, що діти зібрались, дітям весело. Дай Бог всім здоров'я. Дякуємо всім, усім дякуємо за таке свято, що дало для наших діток і для наших внучат. Я жительниця Візірки, привела сьогодні своїх внучок. Я дуже рада, це для нас таке свято, ми всі дуже раді. І время їздити провести, і перед Новим Годом дуже приємно. Желаю всім жителям нашої громади і всім своїм односельчанам здоров'я, щастя, успіхів, всього-всього, тільки хорошого. Я вас всіх люблю. Така подія для людей після тривалого часу затища, як ковток свіжого повітря. І дуже радісно, що саме в такий день провели невеличке свято, каже Визирський сільський голова Валерій Стоїлакій. Ми вперше відпічаємо такі масштабні праздники, День Святого Ніколая. Я вважаю, це дуже такий праздник дорогий для наших дітей, для всіх людей, тому що він приносить щастя і благо в кожній домі, в кожну сім'ю. І, звичайно, разом зі стартом новорічних святкувань розпочато іще одну дивовижну традицію – конкурс на найкраще прикрашення садиби до Нового року, який свого часу започаткував та став ідейним натхненником Віталій Кутатиладзе, співзасновник благодійного фонду імені Олексія Ставніцера. Заявки на участь у конкурсі можна подавати до 30 грудня, а вже з 1 по 21 січня конкурсна комісія відвідає кожного селю учасницю і визначить переможців. Урочисте нагородження відбудеться 22 січня у Визирському будинку культури. Дорослі з дітьми прийшли на площу біля першотравневого будинку культури, аби разом насолодитися святковою атмосферою та зарядитися гарним настроєм. Адже тут запалили новорічну ялинку. І, звичайно, в цей святковий день до маленьких жителів села Першотравневе прийшов справжній святий Миколай. Блискучими очами вони дивилися на нього, та кожен намагався розповісти йому свої бажання. А Миколай своєю чергою привітав усіх жителів громади. По-перше, я бажаю всій Україні миру. Це саме головне. По-друге, щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб наші діти радували нас. Окрім святого Миколая, до дітей завдяки депутатам від команди розвитку приїхав справжній білий ведмедик. З ним водили хороводи, танцювали та грали. Але головне – це те, що такий захід усіх об'єднує. Тут на площі всі веселилися, адже кожен дуже сумував за святом. В такий час, як зараз, коли скрізь локдауни, карантини для дітей, мені кажеться, такий вихід, це скільки радості, це скільки сміху, такі подарунки, медведь десь саме. Це дуже класно, це таке треба робити часто. Йолка шикарна, взагалі молодці. Медведь, взагалі дітям, ну, діти всі возле нього окружили. Круто. Вау, взагалі в шокі, що сьогодні такий праздник у нас вийшов. Спасибо всій команді розвитку за такий праздник, який вони устроили діткам, взрослим. Дай Бог всім здоров'я, міра, найголовніше міра. Цей захід надало людям не тільки радість, а й надію, що все повертається так, як було раніше, коли всі разом відмічали різноманітні свята. Люди прийшли з великим таким удовлетворенням, з таким як то говорить, задоволенням, що по цьому празднику. Я думаю, що ми ці праздники забувати не будемо. Ми будемо з кожним годом улучшати діти все лучше, лучше, масштабні, щоб наші дітки, наші всі люди розуміли, що
в такой праздник, как Святой Николай, нужно верить, мечтать, и что действительно он будет приносить нам такую удачу, победу и славу. Привітав односельців і староста першотравневого старостинського округу Василь Хміленко. Святий Микола захищає, оберігає всіх. І дай Бог, щоб він заберігав і захищав нас, нашу Україну, нашу державу, і всіх наших діток, всі наші сім'ї, всі наші родини. І з наступаючими святами, з святом Святого Миколая. А ми разом із командою розвитку, разом з депутатським корпусом будемо робити все, щоб людям жилося з кожним днем краще, краще в селі. І, звичайно, це початок святкових заходів. А що чекає жителів громади, поділилася керівниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради Катерина Кушнір. Новий рік все-таки ми ще проведемо в онлайні, ми привітаємо нашим новорічним концертом, а вже на Різдво підемо колядувати. Підемо колядувати до людей. Я думаю, люди будуть запрошувати самі, тому що обійти всіх – це просто неможливо за тиждень. Ось, я думаю, що люди будуть запрошувати наші колективи для того, аби вони прийшли, поколядували, принесли радість до хати. Це класно, це українська традиція, яку потрібно підтримувати. Цю українську традицію підтримують творчі працівники закладів культури. І вже зараз вони активно готуються до коляди, підкреслила Катерина Кушнір.